Розуміємо, що академічні інститути в Україні поволі втрачають автономію, яка потрібна до повноцінного навчання. Про цю тему поговоримо із професором міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка Романом Кальчуком та із стратегом у справах міжнародних відносин Володимиром Держком. Вітаємо дорогих гостей на нашій програмі. Вітаємо вас в Торонті, пане професоре Романе і пане Володимире. Почнемо відразу від вас, пане Романе. Ви є професором чи доцентом міжнародних наук. Як сьогодні на Україну дивиться міжнародне суспільство? Доброго дня, вітаю. На Україну дивиться як на молоду демократію, яка вчиться на власному досвіді, яка вчиться на досвіді своїх сусідів, і на демократію, яка ще має тривалий шлях пройти, щоб досягти достатнього рівня життя, достатнього рівня демократії. Я думаю, що це те, що сьогодні відбувається в Україні, це є нормальний процес, властивий для молодих демократій. Пане Володимир, ви тут займаєтеся справами передбачення тенденцій в Україні. І що тепер ніби виявляється найбільшою тенденцією, що вам найбільше впадає в око з тим всім, що діється в Україні з точки зору загальної міжнародної української політики? Добре, дякую, пане Клюфа, за питання. Я думаю, що щодо тенденцій, це можна розділити на існуючі тенденції і нові. Ті, що ми ще там того року згадували, я думаю, що вони ще мають великий вплив. Це є тиск на опозицію, щоб її тотально нейтралізувати. Другий є тиск московського патріархату на не тільки українську греко-католицьку і православну церкву, а через русський мир і compatriots abroad на західну діаспору. Третє є зміна конституції, яку ми вже бачили. Четверте є нейтральний non-block статус України, яке сталося. А п'яте є, що російська мова мала стати рівно з українською мовою, яке ще не сталося. Головні тенденції, які ми бачимо на цей рік, є чисте ізольовання західних областей. Це можна, люди хочуть слідити над тим, це можна знайти на захід.net на інтернеті. Другий є взагалі корупція і змивання чорних грошей на захід. Не знаю, чому світ на то дивиться, що уряд мусить впасти, заки які-небудь санкції можуть стати проти олігархів, але ми це бачимо, що це буде важний тиск. А четверте є взагалі ціна оливи, яка буде мати велике значення щодо зовнішньої політики України і Росії. Чи можна тепер звернутися до вас, пане Романе, по справі автономії взагалі науки в Україні? До якої міри ця автономія, на вашу думку, є тепер обмежена, беручи під увагу то все, що останньо діється з Міністерством освіти? Ну, тут варто уточнити, що за останніх 20 років нічого суттєво не змінилося. Не варто тільки зосереджувати свою увагу на одному року української незалежності чи розвитку української науки. 20 років українська освіта, вища освіта залишається централізованою. І запорукою, як це досвідчить досвід західних наших колег, запорукою її подальшого розвитку є, зрозуміло, отримання більшого рівня автономії. На жаль, треба сказати, що в період помаранчевої президента Ющенка не вдалося надати університетам достатнього рівня автономії. Будемо сподіватися, зараз тривають в Україні дискусії про ухвалення нового закону щодо вищої освіти. Розглядається, є різні позиції, різні думки. Я думаю, все ж таки переможе думка, що університети мають отримати більше повноважень і здобути більше незалежності. Тільки незалежність науки і запорука її подальшого розвитку. А чи можна також тепер коментар ваш про статус чи розвиток української мови в Україні? Чи вона тепер, чи наша мова в Україні тепер занедбана? Чи вона вже до певної міри якось вкорінена і що взагалі того, ніби її позбутися затяжко? Я думаю, я почну з вашим останнім твердженням. Важко позбутися української мови.
Українська мова є достатньою потужною, самодостатньою, конкурентоспроможною. Так, те, що її вивчають, починаючи від Кореї, де відкрилися недавно українські студії, від Китаю, В'єтнаму. Ми маємо студентів, які приїжджають за кордон вивчати саме українську мову. І українська мова є настільки добротньо вже сформована, має настільки могутній фундамент в Україні, що я б не говорив про загрозу українській мові як такій. Можливо, йдеться про певні звуження сфери її функціонування, можливо, в цьому є проблема. Але немає проблеми зникнення української мови. Не треба драматизувати, українська мова є надто потужна, щоб її легко, щоб її було знищити. Ми за 20 років чи за нашу історію маємо настільки розвинути рух опору навіть в сфері, мовній сфері, що нас важко говорити про якісь реальні загрози про зникнення. Так, можливо, про певні обмеження йдеться, але я думаю, що це все тимчасове. Пане Володко, до якої міри ви вважаєте, чи специфічно, я знаю, що ви вважаєте, що think tanks є потрібні, але в який спосіб, власне, ті think tanks можуть специфічно допомогти, скажімо, демократичному розвитку України і включення її ніби світ розвинених держав? Дякую за запитання. Я думаю, що тут є кілька завдань таких think tanks чи мозкових центрів. Одне головне завдання є, щоб люди передбачували стратегічні моменти, чи то є кризи, чи позитивні моменти, замість все до них реагувати. Я думаю, що на завгал наше керівництво в діаспорі і на Україні є досить розумні вивчені люди, але на Заході спеціально це є взагалі волонтери, які кінчають свою працю під час дня, біжуть на сходини вечором до КУК чи СКВУ, і ледве є час, щоб теперішні питання передискутувати, а нема часу, щоб якісь майбутні стратегічні питання дискутувати чи задуматися. Я думаю, що одна ціль з такого think tank є, щоб вивчити питання, як можна, скажімо, кризи перетворяти на позитивні моменти чи можливості. Один приклад того є сам Чорнобиль. Мало хто застановився над питанням, які є позитивні аспекти самої трагедії Чорнобиля. Я дам я вам один приклад, який діти мені сказали на Україні, коли я навчав лекції стратегічного думання чи laterally creative thinking. Ми якраз питали питання, які є позитивні моменти трагедії Чорнобиля і чому Україна мусить висилати дітей, скажімо, на Кубу. Одна дитина піднесла руку і казала, ну в нас є Крим, чому там не можна дітей висилати на профілактику. А потім одна дитина піднесла руку і сказала, ну якби ми більше українців посилали дітей Чорнобиля, їх родин на Крим, то би з часом збалансувалася українська мовна громада з російськомовною громадою. І за дві або три генерації це би мало колосальний вплив. То я думаю, що таке стратегічне мислення є важна річ, яка цей think tank би пропагував. Добре, то на такій позитивній ноті заключуємо нашу розмову. Пане доценте Романе, дякуємо, що ви до нас вступили. І пане Володку, дякуємо вам, що ви таку цікаву особу привели нам до нашої студії. Всього вам доброго. Дякую. Дякую.